У Миколаєві власники зруйнованого через війну житла продовжують подавати заяви на отримання сертифікатів за програмою «Є відновлення». Напередодні відбулася чергова комісія по компенсації за втрачене майно. Долучили до неї і містян, які вже придбали нове житло, аби вони поділилися власним досвідом. Як у нашому місті реалізується ця програма, дивіться далі. 16 апреля 2022 года мы остались без квартиры. Нас разбомбили полностью. Две комиссии у нас были, приняли решение, что нам нужно срочно выселиться, потому что жить невозможно. Для жизни это очень опасно. Пані Наталя мешкала у будинку по вулиці Завицькій, поки один із російських обстрілів не знищив її квартиру. У той складний час жінці допомогла державна програма «Є відновлення». Наталя – одна з перших у Миколаєві придбала нове житло за сертифікатом. Были у нас комиссии, составили нам акт о непридатности жилья. Затем у нас, получается, в ЦНАПе мы оформили все документы. В ДИИ зафиксировали все наши зруйнованное майно полностью. Затем мы получили сертификат. 26 декабря мы забронювали кошты. И 23 січня у нас была сделка, мы купили квартиру. То есть это не так страшно, как прямо говорят, что это ужас. Нет, нужно пройти просто некоторые моменты, нужно департамент ЖКХ пройти, БТИ пройти, быть постоянно на связи с Миколаевской мирской радой, они помогают всегда. Ну, мы неплохо, у нас была трехкомнатная квартира, мы трехкомнатную купили. Тим часом миколаївці продовжують подавати заяви на програму «Є відновлення». Днями відбулася чергова комісія з розгляду питань по компенсації за зруйноване майно. Долучили до неї і містян, які вже придбали житло за сертифікатом, аби вони поділилися власним досвідом. Люди не щодня купляють житло, і законодавство змінюється, і тут потрібна підтримка для людей. Ця підтримка буде тоді, коли ми будемо максимально інформувати, виставляти певні запобіжники для зловживань різноманітних з боку, повторюю, ринку, учасників ринку нерухомості. І проводити частіше такі зустрічі, щоб постійно бути з людьми на контакті і розуміти повний процес. Не тільки те, що ми повинні зробити, а як до завершення, поки людина отримає безпосередньо це компенсоване житло, який ще шлях вона проходить. Влада про це повинна знати і максимально спростити цей шлях. З моменту подання заяви в дію і до отримання сертифікату у людей, які не мали проблем з реєстром нерухомого майна, питань не виникало. Основні труднощі в оформленні угоди, за словами учасників програми, були через недосвідчених ріелторів чи нотаріусів. Перед сделкой нужно лишиться права власності. Люди бояться этого. Они, типа, мы здесь лишимся, и нам ничего не получим, ничего. Люди здесь вот боятся действовать. Поэтому они звонят и спрашивают, правда ли нам нужно перед сделкой лишиться права власності, чтобы там уже взять право власності. Люди здесь бояться рисковать. И продавцы бояться рисковать. Правда ли придут деньги с сертификата им на счет. А так вроде все нормально, все понятно, алгоритм понятный, просто нужно в это вникнуть. Мы были первые, на нас учились, и нотариусы, и риэлторы, и с нами департамент ЖКХ, Игорь Набатов учился, мы все учились вместе. Досвід Миколаєва унікальний, каже Віталій Луков. Адже фаза бойових дій ще не завершена, а держава вже почала повертати людям житло. Тому у багатьох містян наразі немає повного уявлення про порядок відшкодування. Тому задача влади – пояснювати. Дуже цікава зустріч і дуже для нас така інформативна. Ми розуміємо, що нам потрібно ще більше розповідати і просити людей, щоб вони були уважні, тому що, на жаль, риелтори є з різним рівнем совісті. І я б радив би звертатися до нотаріусів, оскільки нотаріуси – офіційні особи, і вони можуть порадити нормальних риелторів, тому що кожна копійка, яка витрачається додатково під час цього процесу компенсації, людина повинна фіксувати з надією на те, що з часом це буде теж компенсовано. На сьогодні у Миколаєві для розгляду на комісії вже надійшло понад 230 заяв про призначення компенсації за знищене нерухоме майно. Наразі вже розглянуто 181 заяву, а по 96 прийняте позитивне рішення та вже сформовано 93 житлових сертифікати. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».